Слава Україні, друзі! Вітаю вас на YouTube-каналі 24-го. Мене звати Софія Трощук. Ну і ми продовжуємо говорити про актуальне, продовжуємо говорити про війну. На черзі у нас така трохи важка розмова про нашого ворога і його такі підступні і єхидні плани. Намагаються нас зламати, не виходить у них нічого зробити на фронті, і вони намагаються давити на нас психологічно і морально. Нічого у них не вийде, звісно. Ми не дамо росіянам цього зробити, але мусимо бути готовими до того, що запланували проти нас наші вороги. Сьогодні детальніше про російські інформаційно-психологічні операції і про російську пропаганду поспілкуємося із нашим гостем Андрій Мочурад, військовий інструктор і командир групи безпілотників з нами на зв'язку. Андрію, вітання, дякуємо, що приєднався до ефіру. Привіт всім. Отож, маємо на порядку денному три теми, усі вони такі трохи лякливі, знаєш, наробили вони бунту в українському суспільстві останнім часом. Про це і говоримо сьогодні. Починаємо із ядерних погроз Путіна. Ми живемо у дуже цікавий час. Ну, він дуже дивний, дуже небезпечний, але, направду, дуже цікавий, коли ми жартуємо тепер уже не про війну, а про ядерну зброю, так, і про ядерні погрози рашистів. Як, от, почнемо із такого прикладного. Як гадаєш, чи можемо ми розцінювати ось ці натяки на ядерну зброю і ось всі ці рашистські постановки на ЗАЕС як російські інформаційно-психологічні операції, перш за все, начебто на нас, таким чином намагаються надавити? Якщо ми говоримо про конструкт ІПСОшки, то коли ми говоримо про ядерну зброю, якщо іти по тому, яким чином функціонує ІПСО, то тут мова йде про те, що перш за все зроблений є стереотип того, що нібито Росія має унікальну зброю, величезну кількість ядерної зброї і так далі, і так далі. Насправді ми не знаємо, і ніхто в цьому світі, крім росіян, тобто крім їхньої верхівки, не знає, скільки і чого в них є з того, що може відноситися до ядерної зброї. Тобто ніяких кількісних інших характеристик і показників, звісно, немає, тому що це є військова і стратегічна таємниця. От і тому, коли ми говоримо про те, що черговий раз чуємо погрозу про ядерну зброю, це, знаєте, як в тому анекдоті, та зробив вже нарешті. Тобто, крім розмов, ніяких дій, звичайно, що немає, по тій простій причині, що якщо буде використання ядерної зброї, відповідно, може бути, це логічно було би так, принаймні так обиватель думає, мало би бути використання у відповідь, це в результаті призведе до Третьої світової, як жартував колись Ейнштейн, не знаю, з чим буде Третя світова, а Четверта світова буде з палками і каменями, тобто жарти жартами. Власне, такий сценарій загрожував би людству в цілому. Але мова йде про інше. Мова йде про те, що я, власне, колись дуже плотно цікавився такими речами, як симуляційні ігри, і буквально от недавно черговий раз попадалися на очі матеріали про те, що ще у 80-х роках, коли вже не настільки актуальна була загроза ядерної зброї застосування, але вона все-таки ще зберігалась, бо Радянський Союз не був ще розпався, робили моделі, тобто так звані симуляційні моделі, і було зрозуміло, що не вигідно і не правильно відповідь на застосування тактичної ядерної зброї бути так само ядерною зброєю, тому що це є зброя масового ураження. На відміну від того, вже в той час, тобто в кінці 80-х років, існувала високоточна зброя. Це, звичайно, були хімарси, але мова йде про те, що керовані ракети вже на той момент існували, і тим більше вони існують зараз. І відповідно, відповідь, напевно, що були би точкові удари. Тобто, іншими словами, натиснути на кнопку, це я так зараз дуже утрірую, тобто натиснути на кнопку ядерної зброї, це отримати відповідь дуже точковими ударами високоточних ракет, які відповідно завдали би нищівного краху Росії. І вони не можуть це також не розуміти. Якщо ж ми говоримо про нетактичну ядерну зброю, бо що таке тактична ядерна зброя? Вона зараз в наших умовах вона не здатна переломити дуже серйозно ситуацію на фронті. Тобто просто проламати лінію фронту, це не зовсім те, це скоріше від неї буде така, буде результат, що це буде екологічна катастрофа, що це буде пил і так далі, і так далі. Тобто нашкодити всьому світу можна таким чином, досягнути якихось дійсно тактичних успіхів, ну хіба що дійсно знову ж таки тим самим переліком, що вона буде застосована. Тому
Якщо ми говоримо про тактичну ядерну зброю, по-перше, ми не знаємо, чи вона взагалі в них є, яка вона в них є, в яких кількостях, а по-друге, її без сенсу застосовувати. Якщо ми говоримо про, власне, не тактично, а більшого формату, чи, скажімо, зробити якісь потужні теракти на Запорізькій АЕС, і, відповідно, це призвело би до іншого Чорнобиля, то тоді загроза йде не лише Україні, загроза йде і ті ж самі Росії. І вони це прекрасно розуміють. Я маю на увазі зараз наслідки вибуху, тому що згадуємо ситуацію, яка була по Чорнобилю. Тобто наслідки аварії на Чорнобильській АЕС пролонгували не тільки в Європі, тобто країни Скандинавії дуже чітко це відчули. Отже, мова йде про те, що застосування ядерної зброї може нести для Росії значно менше користі і несе значно менше користі, аніж розмови про це і аніж залякування. А яким же чином воно функціонує? Справа в тому, що якісь військові конфлікти, в принципі, будь-яка країна, якщо не було дотична в 20-му сторіччі, на початку 21-го сторіччя, то принаймні може десь проаналізувати. Тобто не є чимось новим, скажімо, там танки, авіаудари, тобто якщо ми беремо, скажімо, на Балканах війну, то там, наприклад, широко використовувалася авіація. А от, власне, ядерної зброї ніхто не застосовував ще з часів Другої світової. І тому вона, власне, таким чином лякає, тому що це якась певна загроза, яка звучить як дуже екзистенційна загроза, але досвіду ми ще з цим, умовно кажучи, не маємо, людство як таке. Власне, саме на цьому Путін і грає, що нібито це настільки просто. Знову ж таки, якщо ми говоримо про запуск тої ж самої ядерної боєголовки, ну це не є банально, як у фільмах показують, одна кнопочка в руках однієї людини. Це є декілька ланок, це є залученість достатньо великої кількості осіб. І тут питання, чи дійсно всі погодяться знищити себе, свою родину, свою країну, тобто все абсолютно навколо, тим, що просто потрібно маразматику нібито буде запустити, нібито потрібно буде запустити ту ж саму ядерну боєголовку. Тому мова йде про те, що людині взагалі типово боятися, по-перше, незвіданого, по-друге, боятися втратити там тілесність, втратити, тобто мається на увазі цілісність тіла, втратити родину, втратити так звану екзистенцію. Тобто, тому що це для нас невідомо. Якщо ж ми говоримо про те, яким чином воно діє, для чого воно діє, давайте згадаємо на початку війни, коли всі як прокажені ганялися по містах і шукали якісь там хрестики намальовані люмінесцентною фарбою. Тобто будь-яка людина, яка просто не прогулювала школу, яка вчила фізику, хімію, вона розуміє, що ну не може бути якась там фарба нанесена хрестиком, тобто міткою для ракети. Тобто радіомаячок, що ладно, окей. Але згадайте, яку це поширило паніку. Тобто всі зразу починали включатися в цей процес, починали там ловити тих підлітків, які за гроші малювали ці хрестики фарбою. І в той же самий час, ну, всі ми прекрасно розуміли, що ну, це якась позбавлена логіки конструкція. Але тим не менше, там, де якраз і позбавлена логіки конструкція, починають вимальовуватися, включається магічне мислення, починають вимальовуватися якісь химери, які не можуть існувати тобто в реальному світі. Наш мозок починає видумувати якісь параноїдальні теорії, чи не там світову змову і так далі, і так далі. Але яким чином це впливає, як знову ж таки з цією фарбою хрестики, яким чином це впливає на суспільство? Суспільство починає перебувати в стані стресу. Тобто всі бігають, шукають, не розуміють. І як наслідок, просто-напросто цей процес схожий до персонального вигорання, до якоїсь певної втоми, до відрази, до апатії. Тобто, іншими словами, це турбувати певне середовище, певну спільноту, там, чи певне населення країни, турбувати і постійно виводити з рівноваги, будемо так говорити. Тобто, на лінії зіткнення, там, де ведуться бойові дії, є таке поняття, як турбуючий вогонь артилерії. Тобто, артилерія, яка б'є неприцільно, яка, в принципі, може бути навіть в той ж самий час, вона не завдає якихось, тобто не завдає поранень, немає від неї жертв, тому що всі ховаються в заздалегідь викопані бункери, там, бліндажі і так далі, укріплення. Але тим не менш, це, тобто, звикнути до того, що по тобі б'є артилерія, навіть якщо ти сидиш в бункері, неможливо. Тобто це є той ж самий стрес, це є, відповідно, вигорання, це є приведення особового складу в небойовий стан, власне, психологічний бойовий стан. І всі ці ракети, які прилітають по наших мирних містах, вони так само
є просто-напросто турбуючим вогнем. Тут ми можемо навести приклад, в історії вже схожі речі були. Якщо ми згадаємо, для прикладу, часи Другої світової, то німці запускали такий турбуючий вогонь ракетами по Британії, зокрема по Лондону. Тобто це були дуже дорогі проекти, це були дуже, я говорю про V2 ракети і так далі. Тобто це ракети, які були дуже дорогі у виготовленні, які були технологічно складні, але кількість жертв від них була смішна до неймовірного. Тобто вони майже нікого не вбили, ці ракети. Тим не менше, вони наводили жах. Чому? Тому що це не просто бомбардування, а це якась новітня зброя, це щось незвідане. І от коли ми чуємо зараз повітряну тривогу, ми вже, звичайно, що трішечки порозслаблялися, але тим не менш, велика частина населення України, коли чує повітряну тривогу, вона не перебуває в стані спокою. Якщо до цього додати, що кожна повітряна тривога це ще може бути, не дай Боже, потенційно ракета з ядерною боєголовкою, то от ми маємо постійне тримання суспільства в стресі. Тому надавати якоїсь серйозності цим погрозам Путіна про саме застосування ядерної зброї, ну, скажімо так, на даний момент немає підстав. От як він себе поведе і як поведе себе російське керівництво, якщо їх дійсно притиснути до стінки, тут вже можна шукати різні варіанти, тобто тут можуть бути різні гіпотези, якщо вони будуть дійсно без виходу. Але в жодному випадку немає сенсу загравати з Путіним чи там йти на якісь компроміси, тому що, о Боже, він може застосувати ядерну зброю. Тобто це програшна диспозиція, і на той от страх, на віру в те, що можна домовитися мирно, якраз і є розрахунок. Можна знову ж таки провести паралелі з Другою світовою, яким чином вона починалася, коли була анексована спочатку Австрія, потім Чехія. Всі хотіли просто домовитись, але є відома приказка, що скільки вовка не годує, він все рівно буде красти вівцю, він все рівно буде голодним. І тому запровадити вовка до отари овець, тобто ігнорувати потрібні такі речі, такі псошки, інакше, якщо ми на них ведемось, то вони будуть повторюватися. Але це добре говорити з людьми, які дійсно включають голову. Якщо ж ми говоримо про НАТО, про масу, про це там писав, починаючи від Лебона, закінчуючи Карамурзою, тобто є дуже багато досліджень, публікацій, напівхудожньої літератури, яка чітко розказує про те, що маса НАТО не хоче чути складних конструктів. Їм потрібно давати дуже прості конструкти, тоді вони їх сприймають. На цьому побудована вся пропаганда, на цьому побудована так звана соціальна міфологія, яка є маніпулятивними конструктами. І от Росія дуже вдало використовує такі от міфологеми. Для прикладу, ну тут я трішечки відійду від теми ядерної загрози, але от ідея, чим можуть бути дуже шкідливими і дуже небезпечними росіяни, які зараз повтікали з Росії у інші країни і називають себе біженцями. Здавалось би, от просто люди виїхали, вони не пішли на фронт, не пішли воювати. Але стоп, які ідеї і які міфи вони носять? А вони носять міф про те, що українці, нацисти, українці, фашисти, і саме через це вони повинні були покинути свою територію. Вони називають себе так само біженцями. Получається, що людина, яка не надто глибоко в цю тему заглиблювалася, вона бачить українця, ага, біженець, бачить росіянина, теж біженець. І кожен розказує для цього третьої особи, кожен розказує свою версію подій, яка в кінцевому етапі, або потрібно в неї заглиблюватися в деталі, що ніхто не захоче робити. Я говорю про, умовно кажучи, сферичного коня вакуумі, тобто про модель. Або просто-напросто буде зрозуміло, що кожен має свою точку зору. І те, що той наратив, який буде розказувати росіяни, є абсолютною міфологемою, абсолютною вигадкою, вже до третьої особи, до споживача другого порядку, тобто це соціальний міф другого порядку, воно вже не буде донесене. Тобто це буде просто як теж версія подій, які в нас відбуваються. І відповідно, українці будуть винні в тому, що росіяни не можуть спокійно жити в своїй ж країні, адже ж вони до того спокійно жили. І, власне, коли ми говоримо про ядерну загрозу, знову ж таки вертаючись, чи коли ми говоримо про теракти, то, знову ж таки, ця інформація про те, що на території України вбивають через певні вибухи, може бути
позиціонували таким чином, що це спеціально Україна робить з провокації, щоб таким чином нібито, ну, тобто, таким чином нібито побувати своє населення. Тобто, іншими словами, небезпекою є не самі погрози, які лунають від російського керівництва, а те, яким чином суспільство їх сприймає. Тобто, пастка, яка розставлена, страх, сприйняття і так далі, і так далі. Тому що, якщо суспільство є не готове, якщо певне суспільство, а певна купка людей є не готова до сприйняття таких міфологем і таких лякалок, то, відповідно, вони в цю пастку попадають. Світ загалом, якщо ми говоримо про все населення планети, ніколи не може бути готова до сприйняття жахів війни. І на це якраз і йде розрахунок. І рано чи пізно, знову ж таки, може включитися егоїзм. От десь там Україна з Росією щось не поділили, вони там між собою воюють, де чия територія, а причому тут я, внаслідок ядерних ударів, можу я теж загинути, хоча я живу там, не знаю, в Аргентині, в Чилі, в Ісландії, ще там десь. І от в цьому є якраз теж, знову ж таки, небезпека, тому що нас таким чином шантажують. Парадокс полягає в тому, що росіяни українців шантажують через те, що інші народи бояться. Бояться, що вони можуть там не знаю, попасти в кінець світу чи в третю світову. Андрію, зробимо невеличку перерву, бо до нас приєднується все більше і більше глядачів. Я закликаю усіх поставити лайк цьому стріму, підписатися на YouTube 24-го і не забувайте підписуватися і на Андрія. Є посилання на його Facebook-сторінку. Наразі будемо сподіватися, що Андрій викладатиме контент і на інших платформах, але поки що можете пильнувати за ним тут. В мене до теми, от загалом, і того, що робить зараз Росія, і ядерних погроз, власне, з'явилося питання. Росія повсякчас влаштовує теракти проти цивільного населення. Перш за все, це бомбардування жилих кварталів, живих будинків, там площ головних міст, таким займається, але останнім часом почастішали і напади на важливу інфраструктуру, як це було у Кривому Розі, як це було у Харкові. Очевидно, що перша мета російських окупантів – це зробити так, аби нам було холодно і голодно. Так? Намагаються вони відрізати нас від цивілізації і зробити нам щось схоже до русської глубинки. Але чи згідний ти загалом із тезою про те, що в них немає успіхів на фронті і в якомусь сенсі таким чином вони намагаються відіграватися просто на мирному населенні? Вчора спілкувався з декількома своїми колегами і прозвучала дуже цікава думка. Чому так от співпало, що наративи, які вигідні Росії, звучать від різних інфлюенсерів, від різних поважних осіб, от в той ж самий час зараз. Тобто я говорю знову ж таки про того ж самого Папу Римського і про Ілона Маска і так далі, що всі схожі наративи почали звучати зараз. І ймовірно, що це, напевно, що є вплив в тому числі роботи російських спецслужб, російського капіталу, тому що ми точно знаємо, що енна кількість мас-медіа закордонних російський капітал викуповував, і це почалося не в цьому році, не в 22-му. Тобто вони готували плацдарм, щоб мати вплив, знову ж таки, на ту саму Францію, Німеччину і так далі. І що цікаво, що, мабуть, якщо були б успіхи просто на фронті фізично, тобто від російської армії, то, можливо, не потрібно було аж настільки викручуватися, шукати інші методи впливу. Але справа в тому, що в Росії дуже довга традиція так званої масової пропаганди, ідеологічної пропаганди, тобто, власне, оці от інтриги в, власне, Радянський Союз і потім Росія, як його наслідниця, все-таки досягли певної майстерності, навіть немалесенької майстерності. Коли ж ми говоримо про те, чому ці зерна, власне, попадають в сприятливий ґрунт, тут є дуже колосальна недопрацьовка українців, які не розповідають свою історію, не пояснюють, як що іде. Коли побачив, наприклад, цей твіт про те, що формально Крим – це є частина Росії, я тоді пожартував, я в Твіттері не зареєстрований, тому не на його сторінці, але пожартував у Фейсбуці, що про те, що формально Москва – це є частина Київської держави. Тобто тут питання, що, де, як і коли. І давайте наведемо от приклад, я його теж вже наводив, в принципі. Якщо ми говоримо, для прикладу, про війну між Британією і Аргентиною за Фолклендські острови, що ми про цю війну знаємо?
Я думаю, що якщо нам розкажуть якусь дуже близьку версію, якусь дуже близьку гіпотезу, ну, то ми будемо сприймати на віру. Тому що я більш ніж впевнений, що більшість глядачів, слухачів про цю війну або нічого, або дуже мало знають. Причому, що цікаво, що тоді жодна сторона інші так війну і не оголосила. Тобто це виглядало ніби повернення контролю над своєю територією. І Британія, до речі, в цьому конфлікті виграла. Або інший приклад, який теж ну, для мене такий дуже цікавий, хрестоматійний, це, для прикладу, Республіка Кіпр. От ми схильні більше ставати на сторону греків по тій простій причині, що в нас аж надто паралель проводиться між Кримом і Кіпром. Але хтось стає на сторону Туреччини. І ми можемо так само знайти багато пропагандивних відео, де, які робили турки під час загострення конфлікту між одною і другою частиною Кіпру. І, власне, багато населення, які вважають себе етнічними турками, говорило про те, що нас звільнили, нам так краще, ми чекали приходу. Там, правда, ще цікавий момент, що і релігія ще є точкою конфлікту. От, ну, але, зрештою, це тимчасова проблема, яку потрібно вирішувати, щоб українці і росіяни все-таки не могли відносити себе до однієї конфесії, до однієї гілки. Хоча і тут православ'я, і там православ'я, але в Росії це православ'я головного мозку. І от, до речі, ті самі скрепи, те саме православ'я, яким чином воно працює, це теж дуже класний соціальний міф, адже в російському суспільстві зовсім по-іншому працює мораль, система моралі, система цінностей є зовсім інакша. І, власне, заангажованість релігією, тобто побожному, ми кажучи, людей, на території Росії є значно менше, ніж на території України. Це соціологічне дослідження, станом, принаймні, я це працював як з науковим матеріалом в 2013 році, збирав дослідження. І от ще цікаво, що я натрапив на таке дослідження, що соціологічне опитування в Росії вказало на те, що порядка 47% росіян вважають себе православними, але тільки 18% росіян вірять в Бога. Тобто люди, не вірючи в Бога, є православними. Правда, цікавий конструкт. Ну, вони таке вміють, що... таке називати себе християнами, а потім закликати Путіна бомбити Україну. Тут момент саме про православ'я. Коли людина каже, я християнин, але я не дуже вірю, то це одне діло. Коли людина себе чітко відносить до певної ще й течії християнства, але прямо каже, але я в Бога не вірю. Тобто дуже класний приклад того ж самого соціального міфу витворення ідентичності православ'я російського для людей, які навіть не вірять в Бога, і вони самі це визнають. Тому що їм потрібна якась певна ідентичність, оскільки це є федерація, це є дуже багато народностей. Ну, звичайно, там і багато релігій є. Тобто, якщо ми говоримо про північні народи, то там, я думаю, православними себе не дуже багато людей все-таки назве. Тобто мова йде про те, що Росія, будемо так говорити, нащадок Російської імперії, тобто Російська Федерація, вона все-таки дуже класно вміє працювати з міфами, з пропагандою, з тим матеріалом, який був життєво необхідний Російській імперії. І попри те, що дуже багато є крадіжок, які, я говорю про певні чи то твори, чи то винаходи, чи то технічний прогрес, які подаються як суто російська могутність. І тому ядерна зброя, для прикладу, це є один з символів російської могутності. Тому що у нас вона є. Але давайте будемо чесними. Хтось з сучасних росіян бачив на власні очі ті ж самі боєголовки. Тобто, ще під питанням, наскільки вона в них є, наскільки вона в них дієздатна, боєздатна. Але про це не задумуємося ми, коли чуємо, о Боже, по нас ударять. Чому? Тому що по нас ударять чимось невідомим нам, чимось незбагненним, чимось, чим ми ніколи не мали доторку. От що сіє страх. І якщо ми говоримо про неукраїнців, які, знаєте, що українці спочатку трошечки бояться, а потім вже не бояться, а тоді бояться всі навколо. Ну, це, звичайно, гарний жарт. Але якщо ми говоримо про українця, то ми заангажовані захищати свою землю. А, скажімо, той ж самий поляк, там, чи угорець, він ще може пам'ятати, що таке більшовизм. Але, зрозу ж таки, якщо ми говоримо про, для прикладу, Францію, то француз рано чи пізно задасть собі запитання, а, там, чи про американця. Блін, а невже воно не можуть дійсно там якось поділити, референдум зробити, ще якісь інші речі. Але не треба вірити, тобто це було б дуже по-дурному вірити, що такі от тези видатних осіб виникли просто так на пустому місці. Тобто звідкись все-таки
ну, не буває диму без вогню. Лише тут не потрібно робити якихось, знову ж таки, конспіративних теорій, як про те, що акції Тесла спеціально знижують, там, чи Твіттер людина хоче купити. Це все надто складні конструкти. На жаль, чи на щастя, але таким чином воно не працює. Звичайно, що ми можемо в історії навести кілька прикладів якихось таких колосальних багатоходовичок, але не в цьому випадку. Тобто я абсолютно не вірю про те, що Твіттер Елона Маска зламали. Тобто, ну, це просто технічно є недоцільно. Не те, що складно, це є недоцільно зробити таким чином, щоб нібито його Твіттер зламали і потім якимось чином торгуватися за ціну. Воно так не працює. Якщо ж ми знову ж таки говоримо про те, яким чином українці можуть від таких речей захищатися, адже це не є питання розповіді про українську історію в межах там дня, двох і тому подібне. Тут питання, що ми за цю війну отримали в іміджовому плані досить багато, як українці. Тобто український прапор зараз пізнають в більшості країн світу. Коли ти кажеш, ти з України, вже знають, де це, а не між Польщею і Росією, не частинка Росії. Навіть от був випадок, яким чином, по-моєму, New York Times, я можу помилятись, одна з впливових газет англомовних відреагувала на лист українців, який пояснював про те, що ми маємо писати Київ, а не Київ, що це російський наратив. І оцей приклад він дуже класно пояснює, що потрібно розуміти, що таке російський вплив і що таке наша автентичність. Ну і якщо ми знову ж таки говоримо про ту ж саму освіту, про історію, проблема лежить глибше. Не кожен українець знає ті самі моменти, що, для прикладу, Петро Болбочан під час перших визвольних змагань звільнив був Крим, і що Крим – це українська територія. Тобто, от, якщо ми говоримо про територію, на чому базуються ці міфи? Я от сам львів'янин є, і от поляки дуже часто там розказували, Львів – то є польське місто. Чому? Тому що в той-то період воно було під польською державою. Але засновано воно українцями, зараз воно є територією України, значить, ні, Львів – це українське місто. Тобто мова йде про те, що певна територія якраз в певний період часу, за певних умов, певних обставин належала більше чи менше ті або іншій державі, тому чи іншому етносу. І на підставі цього можуть відповідно формувати міфологему, що ми маємо право на цю територію. Таким чином будуються будь-які імперіалістичні міфи, кожен раз, коли потрібно оправдати загарбання, експансію і так далі. Але знову ж таки, якщо ми говоримо про Росію, то їй не потрібна територія як така. Тобто суто декілька кілометрів українського степу чи навіть українського чорнозему, подивіться на карту. Тобто те саме Чернігівщина чи Луганщина. Території, які близько до Росії, вони, ну, не заселені. І якщо ми говоримо про відсоткову кількість населення в якомусь невеличкому містечку на Донбасі, ну, тобто, крім самого Донбасу, тобто мова йде про те, що не саме декілька міст потрібен, не якісь там, скажімо, кілька кілометрів квадратних. Ідея полягає в тому, що Росія зараз, намагаючись Україну знищити, бореться за те, щоб мати вплив на українців, в першу чергу, психологічно. Тобто те, що вони нас перемагають, те, що вони з нами воюють, і так далі, і так далі. Сама територія, як така, їм не потрібна. Попри міфологеми про те, що там величезні поклади газу, сланцю, ще там чогось. Окей, добре, так, на Харківщині є і нафта, і газ, і тому подібне. Але, знову ж таки, Росія має настільки багато цього ресурсу, що українські просто корисні копалини не є основною причиною. Тобто це є геополітика. В даному випадку геополітичний вплив є важливішим, контроль території як геополітичний чинник. Але, скажімо, якщо б вдалося б вийти до Придністров'я, захопити Одесу, тобто відрізати Україну від моря, та це вже був би дуже потужний економічний чинник, тому що ми тоді просто-напросто втратили можливість продавати, вивозити як зерно, так і там, знаю, баштанні культури, кукурудзу і так далі, і так далі. Бо Україна до сих пір є аграрна країна. Нам, західнікам, інколи важко це зрозуміти, а попадаєш на схід, береш от землю, а вона просто банально просочена, як смола. Тобто український чорнозем, не даремно існує така легенда, я просто її не перевіряв, що німці під час Другої світової вивозили вагонами чорнозем в Німеччину. Це така теж, ну, на півміста легенда. На цій ноті зробимо невеличку знову перерву, так, закликаємо наших глядачів поставити лайк цьому стріму. Якщо у вас є питання, ставте їх обов'язково у чаті, постараємося дати на них відповідь, так, але лайк – це важливо, тому що вас більше після кожного лайку. Це означає, що більше людей побачить наш стрім, а для нас це дуже і дуже важливо. В мене є ще таке питання, яке стосуватиметься от, власне, російської пропаганди і тих персоналій, яких ми всіх, на жаль, на превеликий жаль, але ми їх знаємо. Ось ці
ну, не можу назвати їх лицями, так, які там сидять і розказують про те, що Київ вони там мали за 3 дні брати, на Берлін якісь ракети пускати, розказували, що вторая армія міра – це от дуже там сильна і впливова армія. Ось ці всі пропагандисти, як гадаєш, їхня пропаганда і ось ці їхні витвори мистецтва, так би мовити, кожного тижня абсолютно різні цілі, абсолютно різні якісь там досягнення вигадані. Воно розраховане тільки на внутрішню аудиторію, на росіян, чи воно якимось чином ще от впливає і на нас? На мою думку, воно в першу чергу розраховано не на внутрішню аудиторію. В першу чергу воно розраховано якраз на зовнішню аудиторію. Чому я так мислю? Тому що, власне, внутрішня аудиторія в Росії може теж поділитися там на декілька категорій, в тому числі будуть інтелектуали, які не зовсім такої будуть думки. Буде просто маса, яка вже все рівно настільки зомбована, що їй не потрібно черговий раз доводити, а лише підтримувати. Але тут ще потрібно розуміти, що на зовнішній ринок, зокрема, на, ну, не на нас як таких, а як на глядачів, хто не є з Росії, такі, власне, пропагандисти будуть мати вплив по класу, що з ними не варто сперечатися, вони дійсно самі в це вірять. Тобто, коли ти сприймаєш фанатика саме фанатиком, ти не захочеш з ним зв'язуватись. Отут ще є ось цей от момент. Загалом, тут, до речі, таким, ще така порада, така думка. Багато хто мене, коли спілкуюся, там, якусь лекцію читаю, чи просто спілкуюся по-дружньому, кажуть, окей, добре, слухай, а от мені цікаво було б в цьому більше трішечки розбиратися, що можна підчитати. От, людям, які хочуть більше розуміти, як воно функціонує, зокрема в Росії, я думаю, що є такі серед наших глядачів, я дуже порекомендую почитати праці російського, знову ж таки, автора, його прізвище Кара Мурза, але там є декілька діячів з прізвищем Кара Мурза, щоб не переплутати, можна погуглити працю Кара Мурза «Маніпуляція сознанням». От він, зокрема, дуже багато статей пише про росіян, і, зокрема, він згадував в одній своїх праць, що росіяни люблять повторювати це як мантру, бо тоді вони починають вірити в цю ахінею, яку вони говорять. Тобто це такий собі, така собі певна сугестія, як автотренінг перед дзеркалом. І оці от мантри про велич Росії потрібно для того, щоб, як я вже сьогодні казав, щоб формувати ідентичність. Тому що федерація, імперія, будь-що, що зшито з нерівномірних шматочків, а ми все-таки бачимо, наскільки Росія є нерівномірна, це навіть випливає в таких от, тобто міф «ми-вони» поділ, що а ось ці виглядають не такі, як ми, а чому ми повинні йти воювати, чому не йдуть тувинці, тому що тувинці не справжні, не найякісніші росіяни. Тобто все-таки оцей міф, який розриває Росію на, ну, тобто вказує, що це не однорідна маса, він перекривається і він нівелюється тільки потужнішою якоюсь загрозою або потужнішим міфом, який є ззовні. Тобто для того, щоб, мовно кажучи, консолідувати російське суспільство, потрібна обов'язкова загроза. Як і більшість імперій, для того, щоб існувати, вони повинні з кимось воювати. Тому що коли ворог зовнішній, то протиріччя, які є всередині, вони мінімально нівелюються. Росія мусить воювати то в Сирії, то перед тим в Грузії, то тепер з Україною, то Чечня. Такий конструкт, як Російська Федерація, без війни з кимось, ну, не може існувати в принципі. Тому що потрібний зовнішній ворог, який більш явний, якого демонізують. І як тільки Росія перестане воювати з будь-ким, можуть налагодитись процеси, які в кінцевому етапі теоретично можуть Росію розвалити. От, тому перемогти цього монстра можна якраз подробивши на шматочки. Далі, якщо ми говоримо про ще якихось авторів, кого варто почитати, я сьогодні це вже згадував, але ще раз повторю, можна читати Лебона, можна читати Хосе Ортега Гассета про масову культуру і елітарну культуру, масову свідомість і те, яким чином це сприймає, знову ж таки, еліта. Ніяка складна інтелектуальна висока думка не може стати масовою. Якщо думка стає будь-що, будь-який феномен, якщо він стає масовим, він втрачає свою елітарність. Про це Хосе Ортега Гассет дуже класно описує, і от ми можемо ці речі примінювати. Тобто
будь-що, що формується для масового споживництва в Росії, воно буде, знову ж таки, кардинально відрізнятися навіть по структурі від тих міфів, які є для еліти. Тобто одне буде накидуватися щось дуже примітивне, всі українці фашисти, нацисти, добре, що ми воюємо в Україні, бо інакше вони на нас нападуть. А для еліти вже будуть вибудовуватися якісь міфологеми такого параноїдального характеру, як там олігархи, там, чи якісь інтереси. Тобто, умовно кажучи, міф про те, що на нас нападе Америка, він, знову ж таки, може мати декілька проявів, що вони на нас фізично просто нападуть, бо вони хочуть нас знищити, от Задорно дуже класно ці речі, поміж своїми жартиками запихував, що американці хочуть знищити Росію, а вони... Увага, тут ключовий момент, тупі. Це було якраз розраховано на масу, що американці є тупі, тому що людина, яка відноситься до інтелектуальної еліти, вона, звичайно ж, не може вважати, що американці є поголовно тупими, враховуючи, що все-таки це потужна країна, яка постійно працює над технологічним процесом, яка все-таки диктує умови, що стосується економіки, ринків, акцій і так далі, так далі, так далі. Але коли ворог показується примітивним, ворог, суперник, опонент, для Росії потрібно хоча б щось. Якщо опонента показувати примітивним, смішним, недолугим, то для загального сприйняття таким чином його менше починаєш боятися. Яка ж є пастка, щоб ми, українці, сприймали росіян, знову ж такими тупими, недолугими, тоді пастка в тому, що ми їх можемо недооцінювати. Тобто от зараз та ж сама масова мобілізація, тобто вона називається в Росії частково, насправді вони пробують зробити її масовою, попри те, що в них проблеми з логістикою, в них проблеми з навчанням, в них проблеми з технікою, але тим не менше це величезна маса, і в них буде включатися інстинкт самозбереження, вони будуть все-таки вчитись, бо захочуть вижити, і це для нас серйозна загроза. Яким чином відповідає українська сторона, це дуже класно, хлопці дуже суперові речі і інструкти продумали, запустили власне цю компанію «Хочу жити», тобто ще до того, як навчилися, ще до того, як пройшов страх, ще до того, як освоїлися в нових умовах під стресом, їм пропонується просто: слухайте, чуваки, от ходіть, здавайтеся, і ви не загинете, ми вас візьмемо в полон, і вам тут буде краще. Оце от якраз дуже класний приклад іпсошки на випередження, коли починає працювати гаряча лінія про те, яким чином може здатись в полон, ще не попавши на поле бою. І ми бачимо результат такої от класної українського конструкту, що були дзвінки від росіян, причому масові, від тих, які ще тільки повістки їм там прийшла, тобто вони ще не попали на полігон, вони ще не попали в Україну, але вони вже дзвонять і питають, яким чином можна з цього конфлікту випасти. І от це, на мою думку, те, за що варто чіпатися. Попри те, що в Росії завжди продавлювалося, в Радянському Союзі індивідуальність, еліту завжди винищували, розстрелювали, то ми знаємо про українську еліту, тобто там чи розстріляне відродження те саме, чи банально, коли більшовики взяли було Київ під час перших визвольних змагань, не майже весь, але досить багато киян просто вирізали, розстріляли без будь-якої причини. Ну, от, та сама Буча, Ірпінь, для істориків нічого нового, те саме було 100 років тому. Так от, попри те саме, вони не можуть все рівно зліпити з людини якусь таку, то з людей, перепрошую, масу, тобто індивідуалістичні, навіть не так, особистісний страх, особистісна екзистенція, вона завжди буде провалювати і над пасивністю, і над якимись певними груповими речами. І якщо апелювати до особистісного страху, до того, що навіщо тобі ця війна, давай здавайся, от воно працює. Воно працює і як в плані того, що ще не попавши на поле бою, орк росіян намагається здатись, воно так само і працює, коли кожен себе починає усвідомлювати, а що я буду робити, якщо скажімо так, застосує Росія ядерну зброю, тобто куди я буду бігти, як я буду фарбувати вікно, що буде зі мною після того і так далі. Андрій, на цій ноті що будемо так? Потрошки завершувати, якраз такий гарний підсумок вийшов, тому що наш час трошки обмежений, незабаром стрім матиме мій колега Фарід Шарафмал, так, він спілкуватиметься із Тарасом Чмутом. Ми ж будемо потрошки завершувати. Глядачі, попрошу поставити лайк цьому відео, якщо досі цього не зробили. Тобі, Андрію, велике дякую за цю
нашу розмову. Сподіваюся, побачимося ще. Глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був військовий Андрій Мочурат. Ну, до зустрічі в нових ефірах. До зустрічі.